Факт втручання з боку Росії у вибори в США очевидний. Про це заявила речниця Білого дому Сара Сандерс. І Дональд Трамп цього не заперечує. Щоправда, всі намагання Москви вплинути на результати виборів виявилися марними. Сандерс запевнила, Трамп не вступав у змову з росіянами. І про це свідчать його жорсткі кроки щодо РФ. Мовляв, де Обама виявився занадто слабким, чинний президент проявив рішучість. За останніми підрахунками, це повідомила вже речниця Держдепу Гізер Нойерт. Через американські санкції Росія втратила щонайменше 3 мільярди доларів, зокрема через обмеження, накладені на Москву. Низка країн припинила закуповувати деякі види російських матеріалів та інших ресурсів.